Сьогодні ми з вами зіграємо в Granny 5 Time to Wake Up. Ну, це неофіційне продовження бабки Granny, але вже не четверта, а п'ята. Я, можливо, зіграю в четверту Granny, теж неофіційну. Давайте тоді почнемо. От я вже завантажився, тільки прикол в тому, що в цій грі не можна ставити на паузу гру, тому що тоді вона поламається. Це треба мати на увазі. Вона тоді починає дуже сильно багати. Лагати вона сильно починає. І взагалі без поняття, що і тоді без поняття, як це виправляється. Відро мені я не знаю для чого. Я, напевно, швидше більше як огляну цю бабку. Чим буду. О! Ця викрутка. О. Тут сцена є, але я її не хотів продивлятися. Я чую цю бабку, яка за мною бігає. Я тут тоді сюди пішов. Закрито, треба якусь там карту. Це що таке? Кранк? І патрони до дробовика. Де мені дробовик взяти? Та що ти кричиш герою, герою? Хто герой? Де герой? Давайте я тоді... О! Потрібен weapon key. На перший раз цю гру граю. О! Я не знаю тільки, що мені важливіше. Викрутка? Чи... лом? Ой-ой-ой, а де бабка? А де вона? Я чую, музика грає. Во вона. Ой, ну, то ще вище можна піднятися. Най. О! Зелений ключ, а для чого він мені? Не знаю тоді. Візьму зелений ключ. Де це баба? Тобто, якщо я піднімусь сюди. О, там є прохід. А ні, то не треба з іншої сторони відкрити. Блін, воно ж реже та бабка, як в минулому відео. Сміх в неї такий противний. А що я взагалі тут зробити можу? Це закрито майже. А, баба, бабка, бабка. Смотрите, бабуся, прямуся. Ой-ой-ой. Нарешті в нас від мене, на мене відчепилось. 2000 years later. Я нічого не зрозумів насправді, що тут треба робити. Я ще, напевно, вивчу цю гру і вернусь до неї, якщо ви наберете багато переглядів, багато лайків. Weapon key! Можливо, ще не все втрачено. І тепер... А! Бляха! Бляха! Добре, що записую відео. Я думав, що діда не існує. Ah!
Не! Тут топсик! Не! О! Іди спи, краще, дід старий, іди спи. Іди спи, ти чому не спиш? Мені тепер треба вас від вас двох бігати, ну. Зараз вирублю одного з вас. Дробаш? О, свімінг-пул. Той. Він заряжений. О! Ну що, іди сюди, бабка, ну? Що ти тепер, а? Що ти мені зробиш? Іди сюди, давай. На 150 секунд більше бабки. Стоп. Чому музика до сих пір? Ну що, діда ще є? А ні, діда нема. Щоб знав. Що за... Я оцього дебіла вбивав для того, щоб... А що в нього є в кімнаті? Може в нього щось є? То я його вбивав для того... Та давайте його закриємо. Діда тупого цього. Там де мені був потрібен пул кейм? Я просто... Все, ладно, я тоді йду звідси краще. О, де це є ді... Де є місце, де потрібен пул кей? Я же ж... Там же ж... Там де був... Там де пуха була... Там же ж був... Було воно. Я не знаю, де тоді. Та я звідки знаю, де той пул кей? Ну, я попробую тоді відшукати... Місце, для чого потрібен десь тут той кей. Кей тупий. Тепер не зрозуміло, чи бабка покинулась, чи вона ще спить. Тепер я того не розумію. Ай, друзі. А ти, друзі. От ми й пограли вперше в цю гру, в цю Гренні. В Гренні. Ви пограли в цю Гренні, Гренні 5. Тому давайте. Я, напевно, закінчу це коротеньке сьогоднішнє відео. Ну, давайте поміняємо на міду. Во, нормально. Все, давайте. Всім па-па!